Всім доброго дня, дякую, що знайшли час, дякую, що прийшли. Хочу декілька тез, які звучать в запитах від миколаївців, сьогодні озвучити, розповісти для того, щоб всі мали достовірну інформацію, можна сказати так, з перших рук, з підприємства, яке опікується водопостачанням, водовідведенням нашого міста. Пропоную розділити ту інформацію, яку буду давати, на декілька частин. Їх буде 3-4. Значить, і почнемо ми з того, що всіх турбує. З того, що всіх турбує, це риторика наступна. Виділяють кошти, виділяють багато коштів, коли ж буде питна вода. Мільярд там, 2 мільярди тут. Десь іще скількись, коли ж буде питна вода. Давайте по порядку. Значить, у нас є декілька джерел фінансування і декілька джерел надходжень коштів, матеріалів, обладнання і такого іншого. Перше – це міський бюджет. Міський бюджет протягом 23-го року і вже починаючи в 24-му виділяє Миколаївводоканалу щомісячно суму коштів від 20 до 25 мільйонів. Для чого це робиться? Тариф на Миколаївводоканалі на водопостачання і водовідведення був встановлений останній раз у 2021 році. Всі ми знаємо, яка біда трапилася в 2022 році. В нас воєнні дії, і ворог застосував новий вид зброї – це залишити півмільйони міста без води. Ми втратили дуже багато реалізацій, ми втратили дуже багато наших споживачів. Це і містяни наші, які виїхали, і також бізнес, який працював в місті Миколаєві. По нинішніх оцінках він залишився десь приблизно на 20-30% від довоєнного часу. Це значить, що в нас впала реалізація, це значить, що ми не добираємо кошти. А витрати підприємства залишаються тими самими, навіть зростають. Вже у 24-му році підвищилася вартість паливно-мастильних матеріалів, і у 23-му, і 24-му підвищилась вартість паливно-мастильних матеріалів, підвищилась вартість електроенергії, підвищується заробітна платня в зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму і таке інше. А коштів не вистачає саме на операційну діяльність. І Миколаївська міська рада прийняла рішення, що зараз не на часі, і зараз буде неправильно підіймати тариф в той час, коли місто не має в системі централізованого водопостачання питної води. Тому було прийнято рішення датувати Миколаївводоканал саме для операційної діяльності, як я вже сказав, для оплати електроенергії, для оплати покупної води, для закупівлі паливно-мастильних матеріалів і таке інше. Приблизно за минулий рік підприємству було виділено більше 400 мільйонів гривень. Основна частина – це операційна діяльність, а також деякі речі, які потрібно нам було виконати, це і ремонтні роботи, які ми проводили по городу, це проєктні роботи, буріння свердловин і таке інше. Наступне джерело фінансування, скажімо так, галузі, вже не водоканалу, а галузі – це державний бюджет. З державного бюджету у 2022 році саме на водоканал було виділено 56 мільйонів гривень. Змогли ми використати близько 43 мільйонів гривень. На що пішли ці кошти? Ці кошти пішли на пошкоджену систему на очисних спорудах водопроводу. І ми мали дуже великі втрати по воді. Тому ці кошти були спрямовані туди, і ми могли скоротити наші втрати. Це те, що та вода, яка витікає через пошкоджене обладнання, ми змогли значно зменшити втрати води, які ми мали на цих очисних спорудах. Далі, основна інформація, яка турбує мешканців Миколаєва, це мільярди, які були виділені на систему водопостачання. Близько 1,2 мільярдів гривень було виділено на те, щоб відновити основні водоводи в місті Миколаєві. Миколаївська міська рада передала права замовника обласній військовій адміністрації для реалізації цих проєктів.
Змінюються основні водоводи, по вулиці Садовій буде змінюватися, замінюватися по проспекту Миру, по вулиці Архітектора Старова, по вулиці Флотській і так далі. Це великі наші водоводи діаметром від 500 міліметрів, дуже серйозні, які мають вплив на значну частину міста. Реалізує цей проєкт обласна військова адміністрація, безпосередньо департамент з капітального будівництва обласної військової адміністрації. Ми передали їм права замовника, сесія міської ради передала їм ці права, зараз вони реалізують ці проекти, і ми бачимо, що роботи по місту ведуться. Третє джерело – це наші любимі донори. Це Червоний Хрест, це ЮНІСЕФ, це КАРЕ, це UNDP, про ООН і всі інші організації. Але основна частина їхньої допомоги – це техніка, це обладнання, це труби, це матеріали. Живих коштів не отримуємо від цих донорів. Орієнтовно 500 мільйонів гривень, на 500 мільйонів гривень була зроблена допомога Миколаївводоканалу за 2023 рік. Користуючись нагодою, хочу їм всім подякувати, тому що нам було б дуже складно, нам було б дуже тяжко в цих умовах працювати, виживати і втримувати нашу систему. Остання подія, яка відбулася, ви вже, мабуть, бачили, це ми отримали 10 автомобілів для аварійно відновлювальних бригад. Скажу так, що з 1992 року Миколаївводоканал не оновлював цей парк техніки. Машини застарілі, вони в більшій частині стоять, чим працюють. Запчастини коштують дуже дорого, витрати пального на них колосальні. Тому переоцінити важливість цієї субвенції, яку дав Світовий банк, для того, щоб ми змогли зробити цей проєкт, ну, дуже важко. Тому хочу подякувати, ми отримали 10 одиниць цієї техніки, і далі в нас залишається ще один проєкт, ми будемо отримувати за цією субвенцією обладнання для сонації труб пластиковим рукавом. Сучасне обладнання, трохи згодом, як ми його отримуємо, я також про нього розкажу, і скажу, що саме ми будемо їм робити і на яких ділянках. Якщо коротко, то так, давайте, мабуть, пройдемося по запитаннях. Ні, давайте ще одне, я ще один момент проговорю, все-таки ж, коли буде питна вода? Як ми вже казали, в 22-му році ми почали працювати з компанією «Іджіс». Це інженірингова компанія, яка відпрацювала завдання по визначенню нового джерела водопостачання в місті Миколаїв. Сплатив всю цю роботу наш давній надійний партнер – Європейський інвестиційний банк. Визначилися з тими водозаборами, які ми можемо використовувати. І вже на минулому тижні пройшла нарада на рівні Міністерства інфраструктури, Міністерства фінансів, Агентства відновлення. І зараз держава повністю займається пошуком джерела фінансування під ці проекти. Зараз я вам не можу сказати, і це було б неправильно, де ми будемо працювати, де це буде відбуватися, тому що ми бачимо, що ворог підступний. І ворог завжди шукає всі методи, як нашкодити нашій державі, як зробити, щоб Україна зникла з мапи на землі. Тому ми про це казати не будемо, але хочу сказати, що це питання зараз знаходиться на рівні держави. І, як вже казав Олександр Федорович в своїх інтерв'ю, навіть під патронатом президента України, ми це питання зрушимо і маємо надію, що в цьому році ми розпочнемо, і в 25-му році все-таки ми зробимо те, чого ми всі так чекаємо, це повернемо питну воду в наші домівки і на наші підприємства. Добре, давайте тепер запитання. Можна уточнити? Так. Ну,
того, що ви сказали. Значить, віце-прем'єр Кубраков десь місяців два назад сказав, що в цьому році ми завершуємо там у Дніпропетровській області, і до кінця року Миколаїв буде штрафною водою. Тиждень назад ми дізнаємося, що виявляється, це питання тільки-тільки починає вирішуватись. Тобто прем'єр дає тільки завдання розпочати Миколаєві будувати все, що треба, щоб Миколаїв був з питною водою. Прокоментуйте це. Вони не знають, ну, якби, хто що робить. Чи це нам вживати інших слів? Ну, якось не треба нас дурити. Треба просто розказати. Ніхто не збирається дурити. Скільки прозвучало, що до кінця року ми будемо з водою. Зараз ми вже приносимо на 25 рік. Потім ще на якийсь. Дивіться, для того, щоб прем'єр-міністр надав якесь завдання або доручення, його потрібно вивчити. Його потрібно вивчити і вже потім надавати конкретне доручення. Це завдання любого керівника, хоч прем'єр-міністра, хоч когось іншого. Питання потрібно вивчити. Те, що озвучував Кубраков, була ідея, але, на жаль, вона не підтвердилася. Ця ідея не підтвердилася технічними висновками. Далі питання було повністю далі вивчено, і вже сьогодні прем'єр-міністр дав доручення, ми почали з цим працювати. Ще раз повторюсь, питання знаходиться на рівні прем'єр-міністра і на рівні президента України. Воно знаходиться 2 роки на рівні прем'єра і президента. Дивіться, як би не було дивно, це дуже серйозна інженерна робота. І простого рішення в цьому питанні немає. Простого рішення немає. Якби воно лежало на поверхні, якби це рішення було просте і воно було б на поверхні, вже б з ним справилися. Тому чекаємо, надіємося і робимо все для того, щоб все-таки ці проекти вони були реалізовані. Я впевнений, що вони будуть реалізовані в найкоротші строки. Вибачте, я хочу просто уточнити. Значить, правильна інформація така, що завдання, які дав прем'єр-міністр буквально там тиждень назад, оце те, що є на стані справді, так? Тобто так. Тільки зараз ми приступаємо до вирішення цієї проблеми? Ні. Ми приступили до вирішення цієї проблеми в 2022 році. І ще раз повторююсь, це не питання сходити до супермаркету, це не питання проїхати 20 кілометрів на автомобілі. Це дуже серйозне інженерне питання, яке потрібно опрацювати, яке потрібно запроєктувати, знайти кошти і потім його реалізовувати. Це питання почали вирішувати в 2022 році, майже з того моменту, коли сталася ця біда, коли ворог вирішив знищити місто Миколаїв, залишити його без водопостачання. Так. На одній з останніх сесій депутати міської ради дозволили вам залучити гранти у розмірі 4-6 мільйонів євро, здається. На що ці кошти підуть, які вам відмовили? Там навіть буде трошки більше. Уже зараз НЕВКА погодила ще трошки більшу суму. Це пілотний проєкт, який буде реалізований по заміні трубопроводів та по обліку води. Цей проєкт буде починатися пілотний з Корабельного району. Ми визначаємо декілька ділянок, де будуть повністю замінені труби і повністю встановлена система обліку води. Ми будемо бачити, скільки води заходить на цю ділянку, в цей мікрорайон, скільки цієї води реалізується, скільки ми її втрачаємо. Дуже серйозний проєкт, який дасть поштовх для правильної секторизації всього міста Миколаїв і для правильної реалізації далі відновлення всієї системи водопостачання. Тому проект дуже класний, виділили ще 1,5 мільйони для цієї ділянки і буде виділено ще приблизно 7-7,5 мільйонів для другої частини Корабельного району. Тому далі також ми будемо вас інформувати про те, як відбувається цей проект.
Зараз складно сказати, тому що НЕФКО зараз займається вишукувальними ще роботами, але приблизно ми його оцінюємо до 1,5-2 роки реалізації. Це тільки на частину корабельного району? Це тільки на частину корабельного району, так. А потім будемо масштабувати на все місто обов'язково. По закупівлях був не найнижчий бал, він був достатньо невисокий. Все це зв'язано з тим, що зараз взагалі в країні впроваджується нова стратегія державних закупівель. Тому вже дивлячись на цю стратегію, вже давалася оцінка. Рекомендації, які були дані. Які Deloitte нам надав, вже деякі опрацьовуються і вже навіть деякі виконані. Але основний пакет рекомендацій буде наданий десь через тиждень-два. Нам так обіцяють, і з цього моменту ми почнемо над ними працювати. Почали робити ті рекомендації, які були досить прості і їх можна було виконати. Наприклад, була рекомендація розмістити вакансії, які є на підприємстві, на сайті підприємства. Такі невеличкі речі, які були очевидні, і ми вже такі невеликі ми вже робимо. По кількості штрафів я вам не скажу, але скажу так, що сплачено вже близько 5 мільйонів гривень. Це за період з початку 23-го року по цей час. Скажімо так, я б не радив миколаївцям, якщо в них є ця проблема, чекати, доки ми прийдемо. Якщо миколаївці звертаються самостійно, то ми йдемо на зустріч щодо незаконних підключень і води, і каналізацій. Якщо ми це виявляємо самі, на жаль, ми вимушені діяти в рамках законодавства. Це штрафи, і це досить великі штрафи, які розраховуються, також є методика законодавча, які розраховуються за формулами. Тому це дуже боляче для кожного домогосподарства. Скажу вам так, що мінімальний штраф, який був, це 12 тисяч, максимальний штраф, який був, це порядка 42 тисяч гривень. Тому, користуючись нагодою, будь ласка, висвітлюйте ці речі, і миколаївці хай звертаються до нас для того, щоб ми вирішували це питання до того, як ми виявимо незаконне підключення. Зараз система правоохоронних органів побудована так, що вони починають якесь кримінальне провадження з всієї інформації, яка є. І от публікація в засобах масової інформації дає їм право для того, щоб вони відкрили кримінальне провадження. І після деяких публікацій в засобах масової інформації вони це зробили, і цю справу супроводжуючи, так, були на підприємстві, підприємство надало всі документи, які вони потребували, навіть більше. Підприємство повністю співпрацює з правоохоронними органами, надає всю інформацію, незважаючи на те, вказано воно в ухвалах, не вказано, все, до чого звертається, для того, щоб розслідування було чесним, неупередженим і виваженим. Тому зараз ми співпрацюємо з органами, за результатами також буде повідомлено. Дякую. Добрий день. Який стан води на зараз у Миколаєві і як підприємстві його контролюють? По-перше, контроль йде цілодобовий, контроль за якістю води йде цілодобовий. Декілька разів на добу ми відбираємо проби і проводимо аналіз цієї води. І така досить гарна новина на сьогоднішній ранок. Вже якість води почала покращуватися. Вже ми маємо зниження кількості солей в воді.
І гадаю, що до понеділка-вівторка вже ми відчуємо з вами покращення якості води в наших домівках. Але ще раз кажу, що ця вода тільки для господарсько-побутових потреб, для гігієни, для господарсько-побутових потреб, для каналізації. Її ні в якому разі не можна використовувати для пиття та для приготування їжі. Тому така гарна новина вже сьогодні зранку, якість почала покращуватись. Можна питання? Під час ремонтних робіт Миколая водоканалу було знесено майданчик по вулиці Сплоцькій і по проспекту Миру. Незадоволені містяни хочуть знати, чому так сталося. Чи можете ви пояснити? Якщо ми кажемо за проспект Миру і за вулицю Флотську, це саме ті проекти, про які я казав, які реалізує обласна військова адміністрація. І по проектах, в кожному проекті там враховано відновлення благоустрою. Тому, як завжди, ну, всякий ремонт, де б ми його не робили, чи в місті, чи у себе в помешканні, це якісь незручності. І я обіцяю, що ми обов'язково проконтролюємо те, щоб відновлення благоустрою і дитячий майданчик, і сквер, і тротуар, все було відновлено після того, як ці ремонтні роботи будуть закінчені. Ну, ви бачите масштаб цих робіт, на жаль, без цього не обійтися. Ми також, коли робимо аварійні ремонти, ми зносимо і дерева, і якісь площадки вбираємо, але намагаємося максимально швидко і максимально якісно відновити благоустрій, поставити все на місце. Треба уточнити. Треба уточнити у військовій адміністрації, тому що вона є замовником, і я знаю, що там була деяка призупинка у фінансуванні, зараз це поновлено, і ну, треба уточнити в них. Так. Ще питання. Із тим, як почалась війна, багато людей поїхало, і зараз є така ситуація, що людини фізично у місті немає, але їй продовжують приходити нарахування за воду, хоча людина не користується водою у приміщенні. І ми вже телефонували з цього приводу до водоканалу, нам роз'яснили, що необхідно передавати покази, але питання, якщо у людини немає доступу до цього кабінету і фізично до показів лічильника, що їй в цій ситуації робити і чи можуть на неї потім подати до суду, щоб щось там відшкодувати, хоча її не було? Можемо. Я вам хочу сказати, що сьогодні знаходиться в судах близько 3000 проваджень на відшкодування заборгованості. Заборгованість різна. Ми не рахуємо заборгованість до ми рахуємо, що заборгованість до 3000 гривень це поточна заборгованість, все, що вище, це вже система, тому ми подаємо до суду. Десь приблизно на 15 мільйонів гривень на судових позовів по заборгованості. Тепер щодо практичного питання, людина виїхала, немає. По-перше, в 2020 році законодавець Верховна Рада прийняла закон, в якому абонентську плату вивела за рамки тарифу. Це абонентське обслуговування споживачів, воно виведено за рамки тарифу. І в незалежності від того, є споживання води, немає споживання, абонентська плата платиться. Це закон. Це закон, ми повинні діяти тільки так. Якщо людина не має доступу до свого помешкання, виїхала, то може в особистому кабінеті на нашому сайті або користуючись нашими вайбер-ботами, телеграм-ботами, передавати показники, які були в неї на той період, коли людина виїхала. І їй не буде нараховуватися плата. А якщо абонент протягом 3 місяців не передає показання, ми починаємо нараховувати по середньоспожитому за минулий період. Тому, якщо ви не проживаєте і ви знаєте, що там нікого нема, нема водоспоживання, будь ласка, передавайте ті самі показники, і у вас різниця буде нуль, і нічого нараховуватись вам не буде. Але крім абонентської плати. Абонентська плата, наголошую, нараховується в незалежності від користування чи ні системою водопостачання і водовідведення. Можна ще питання? Так. Ви раніше казали, що плануєте модернізувати свою лабораторію по перевірці якості води, на це необхідно 10 мільйонів євро. Ні. Гривень. Так,
щось. Так. І ви шукали ці кошти у доларі. Знайшли. Знайшли кошти. Давайте трошки згодом. Знайшли донора. Донор почав закупівлі обладнання. Давайте трошки згодом розповім, коли вже буде остаточно прийнято рішення щодо розташування цієї лабораторії, щодо того, які аналізи вона буде робити, для кого. Дякую за запитання, але давайте згодом. Люблю, коли щось зроблено і вже потім сказано. А наразі якісь сліди перевіряють, які санслужби? Чому? Наша лабораторія, я ж казав, цілодобово ми перевіряємо якість води. Перевіряють самі підприємства, які надають цю послугу, а також лабораторія Держспоживслужби перевіряє, там у них є графіки, там чіткий і такий жорсткий достатньо графік перевірки якості цієї води. А? Поки що ні. Поки ми не побудуємо нову лабораторію, поки що ні. Ну, перевищення вмісту солі, це вплив на систему водопостачання, це вплив на наші труби і та інформація, яка приходить нам від мешканців, що вода коричнева, вода це результат дії цієї солоної води. І ще раз кажу, маємо щастя, все, закінчилася ця історія. У нас буде прісна вода. На жаль, ця ситуація є. Вона відбувається або один раз на рік, або один раз на два роки, в залежності від того, як там ці процеси техногенні йдуть. Тому таке рішення. Держава працює над цим. Я знаю, що розробляються проекти, які вже після їх реалізації це буде зроблено іншим чином. Але поки що, знову я не можу розповідати про те, що робиться в цьому напрямку, щоб не наврочити якісь знову ворожі негаразди. А можна ще питати, яка наразі ситуація з підключенням мешканців до водопроводу? Мало мешканців звертаються. Мабуть, відсутність саме питної води їх не спонукає для того, щоб вони зверталися. Кількість абонентів, давайте ми уточнимо на сьогодні, скажемо тоді окремо, зараз немає такої інформації, але небагато, слабенька така активність. Я гадаю, що тоді, коли ми повернемо питну воду, то мешканці Варварівки будуть стояти в черзі до водоканалу для того, щоб отримати технічні умови на підключення. Дуже швидко. Скільки вам вдалося за рік чи на півроку, якась статистика? Дуже швидко. За 2023 рік ми повернули близько 5 мільйонів гривень. Розумієте, якось в нас так... Я не пам'ятаю, Лариса, ви не пам'ятаєте? 200 чимось мільйонів. Також давайте окремо дамо цю інформацію, вона не є таємною. Розумієте, в чому проблема? Наше суспільство якось відноситься до питань оплати житлово-комунальних послуг досить відсторонено. Але сьогодні, коли ти приходиш до магазину і в тебе заблокована картка, Державної виконавчої служби, а це відбувається зараз дуже швидко, після того, як рішення суду винесено, ми подаємо зразу до Державної виконавчої служби, вона зразу блокує картку, зразу. То це дуже неприємні сюрпризи, Тому, але виходу в нас іншого немає. Чому ви повинні сплачувати за воду? Абсолютно вірно. Але тут друге питання. Підприємству потрібно витягнути кошти для того, щоб сплатити судовий збір, щоб суд прийняв до розгляду. І це теж досить серйозні кошти. От зараз ми будемо сплачувати, нам потрібно до 1 мільйон гривень для того, щоб сплатити наступні судові збори. Тому цьому трошки є затримка. Ви... 1 мільйон гривень за одного абонента не задовжували.
Ні. За кількість абонентів. Ну, за, є, ну, не знаю, там 100, 200, 300 абонентів, за, ну, боржників, за потрібно сплатити судовий збір. Він потім повертається нам, коли абонент сплачує. Але ми повинні зараз його з обігу витягнути для того, щоб заплатити судовий збір. Тобто, по суті, якщо людина програла цей суд, да, і суд її зобов'язав сплатити, то як це відбувається? Це відбувається так. Дивіться, це відбувається так. Суд прийняв рішення на користь водоканалу. Це відбувається в 99% випадків. Далі ми зразу ж передаємо до Державної виконавчої служби. І Державна виконавча служба автоматично починає блокувати картки. В них є дані на людину, і вони починають блокувати картки. Все. І тобто таким способом її спонукають сплатити борг? Так. А якщо людина вже не користується тою карткою? Ну, ви знаєте, зараз досить складно жити без рахунку в банку, ну, тому майже в усіх картки є. Ну, державна служба іншим чином робить, вони виходять на місце, арештовують майно, і різні випадки є. Тобто арештувати, условно, там, квартиру теж можуть? Можуть, звісно, можуть, так. Були такі випадки? Ну, до таких випадків ще не доходило. Да. Але були випадки у наших колег, арештовували автомобілі, арештовували майно, яке цінне дійсно майно, там побутова техніка і таке інше. Було і таке. А розгляд справи може бути без присутності самої людини? Так, це на рішення суду, так. Угу. Більшість у нас є спрощена процедура, є взагалі судові накази. Там нікого не викликають, суддя видає судовий наказ і передається в Державну виконавчу службу. А блокування механічне раніше проводили боржникам, зараз продовжується? Зараз на час воєнного стану це заборонено. Заборонено? Так. А ще питання можна? Зараз пішла така хвиля, треба проводити перевірки щочок. Так. І от питання, якщо людина прийшла і каже, перевірку зробити неможливо, треба замінити лічильник сам. То в мене питання, чи може людина звернутися до водоканалу, щоб з водоканалу прийшла людина, яка замінить цей лічильник? В нас немає такої послуги, ми можемо її робити, але в нас цієї послуги немає. Чому? Тому що великі підприємства – це великі витрати. І тому ці витрати, вони лягають на всі ті послуги, які ми робимо. Ну, вони розбиваються. І заміна лічильника водоканалом буде коштувати, ну, дуже дорого. Тому краще винаймати, ну, це досить проста операція, краще винаймати або організації, або приватним чином людей, які можуть, сантехніків, які можуть це зробити. Повірка лічильників, ви знаєте, ну, таке досить теж серйозне питання, до якого ми відносимося так, та щось там крутить, та й крутить. Розумієте, лічильник – це механічна штука, яка з часом зношується. І ніхто не знає, ні водоканал, ні ви не знаєте, в чию сторону крутить лічильник. Або в сторону водоканалу, або в сторону абонента. Тому потрібно раз в 4 роки, щоб приладом подивилися і сказали, з вашим лічильником все добре, або з вашим лічильником недобре, його потрібно замінити. Все. От цю операцію потрібно робити обов'язково для того, щоб сплачувати саме за те, що, чим ти користувався. Ну, ми переводимо на споживання за нормою, а це також досить боляче. Ви попереджаєте про це? Обов'язково попереджаємо. Обов'язково попереджаємо про те, що треба перевірити лічильник. В особистому кабінеті в кожному можна подивитися, коли була перевірка лічильника. Можна взяти документи свої на лічильник, подивитися, коли останній раз була перевірка, або коли він був придбаний, там все відмічено. Да, ви все зрозуміли. Дякую вам.